Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Воля народу», безпартійний. Кандидат у народні депутати за 188-м виборчим округом. На сайті ЦВК Сергій Лабазюк зазначив, він самовисуванець, судимість відсутня. Проживає у місті Волочиськ. Загальний дохід Сергія Лабазюка за 2014 рік складає 3 388 048 гривень. Чоловік – депутат Верховної Ради 7-го скликання. Заробітна плата у 2014 році народного обранця склала 168 тисяч 14 гривень. За той же рік Сергій Лабазюк декларує житловий будинок. У 2018-му у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді 385 тисяч 510 гривень. Готівкою у чоловіка 150 тисяч доларів та 1 мільйон 100 тисяч гривень. Сергій Лабазюк – власник автомобіля вартістю 1 мільйон 809 тисяч 440 гривень. Чоловік – власник товариства з обмеженою відповідальністю група компаній «Вітагро». За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Сергій Лабазюк був присутнім на 522 пленарних засіданнях, відсутній 67 разів. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав 414 пленарних засідань, відсутність з поважних причин – 4 рази, 163 рази – відсутність з невідомих причин. Народний обранець подав 228 депутатських запитів, подав 148 законопроєктів. Ще один чинний народний депутат, обраний за виборчим округом від Хмельниччини, Роман Мацола. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК чоловік зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживає у місті Львові. На позачергових парламентських виборах балотується у 190-му виборчому окрузі. У 2014 році заробітна плата Романа Мацоли, за даними поданої декларації, становить 65 тисяч 886 гривень. Загальний дохід – 287 тисяч 450. 58 гривень. У цьому ж році народний депутат декларує квартиру площею 200 квадратних метрів та вартістю у понад 1 мільйон гривень. На рахунку у банку 3 мільйони 587 тисяч 118 гривень. Роман Мацола – співзасновник компанії «Перша приватна броварня». У 2018 році за основним місцем роботи Роман Мацола заробив 418 тисяч 361 гривню. 422 тисячі 880 гривень отримав відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень. 90 тисяч гривень – відшкодування транспортних витрат. Також чоловік задекларував квартиру у Львові площею 200 квадратних метрів та вартістю 1 751 тисяча 325 гривень. Місце для зберігання автомобільного транспорту та земельну ділянку площею 304 квадратних метрів у Постомитівському районі. Районі Львівської області. Роман Мацола має у користуванні два автомобілі загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Роман Мацола був присутнім на 550 пленарних засіданнях, відсутній на 39. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 545 разів, відсутній з поважних причин – 12 разів. З невідомих причин пропустив 24 засідання Верховної Ради. Як народний депутат 8-го скликання подав 348 запитів, з них 337 розглянуто. Ще 11 перебуває у стадії розгляду. Подав 224 законопроекти. У наступному блоці ми проаналізуємо діяльність Сергія Мельника, Володимира Мельниченка та Андрія Шиньковича.